Доброго ранку! Як завжди, у цій студії «Ранок на сніданок» ми запрошуємо вас розпочати свій день разом із нами. І традиційно ми запросили сьогодні людей, які є окрасою та гордістю нашого міста. Знайомтеся! Гончар Аміна у свої 13 років брала участь більш ніж у 50 чемпіонатах та змаганнях по всій Україні та і за її межами. Вислів «головна не перемога, а участь» ж ніяк не стосується на перший погляд цієї тендітної дівчинки. Нещодавно вдруге отримала титул чемпіонки світу із бразильського джиу-джитсу на відомому світовому чемпіонаті у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів в Абу-Дабі. Своїм титулам та нагородам в першу чергу завдячує головному наставнику у своєму житті – батько. Саме він познайомив Аміну із прекрасним світом бойових мистецтв. А наразі разом із мамою активно мотивують та пишаються своєю донечкою. Сьогодні ж Аміну підтримує її тренер Павлюк Дмитро, який, як ніхто інший, знає, з чого ж складається шлях до успіху справжньої чемпіонки. Доброго ранку! Добранок. Дмитро, Аміна, як розпочинається ранок спортсменів? Розказуйте. Амін, ти перша. Як починається? Зранку встала, вмилася, поснідала і пішла в школу. Зарядку не робите? Ні. На тренуванні вистачає, так? Взагалі, ми вже з твоєї візитки почули, що ти займаєшся бразильським джиу-джитсу. Взагалі, мені цікава ваша думка, адже ви розпочали в різні періоди розвитку бойових мистецтв займатися цим. А як взагалі познайомились саме з бразильським джиу-джитсу і при яких обставинах? Дмитро. Ой, попали ми випадково. Ми раніше тільки займалися панкратіоном, змішаними бойовими мистецтвами. Там знайомі нам запропонували виступити на турнірі, який був у місті Києві. І це був турнір перший по бразильському джиу-джитсу. Тоді я повіз, здається, 3 чи 4 вихованців. І, до речі, там досить така була непогана, гарна була обстановочка, нам сподобалася. І з того часу ми також поступово катаємося по турнірам. Там у них є турніри якби, різного масштабу, це є турніри там, міські турніри, є чемпіонати України. Мені подобається досить там, що там багато людей, гарна технічна підготовка спортсменів є. Але все одно от бразильському джиу-джитсу в них більше йде робота в партері, по кидковій техніці, от вони все-таки вступають. Аміна, для дівчинки це взагалі не властиво вибрати саме бойове мистецтво. Як ти потрапила на гурток бразильського джиу-джитсу? Тато ходив на кікбоксинг, в сусідньому залі було бразильське джиу-джитсу. І щоб я не сиділа вдома, вирішили ми піти. Потім якось почала виступати на змаганнях, їздити. Тато підтримував чи навпаки казав Аміна, це не для дівчинки? Тато, звичайно, підтримував, бо бачив мені з дитинства спортсмена. Дім, розкажи про Аміну. Яка вона як учениця? Чи лінується, чи ні? Як ти її мотивуєш взагалі? Як учениця, вона досить гарно працює в залі, тим паче вона нас зараз вже займається в групі з старшої групи, це ж до діти з 15 років в мене і вище. Сочкувати там немає як, по-перше, там всі діти вже знають, чого вони хочуть, чого вони туди ходять. В кожного є, скажімо, певний рівень. І там дітей таких якби слабеньких дуже мало, там більше до дітки такі старші. По мотивації кожен спортсмен мотивує себе більшості сам. В нього є якась мета, чому він сюди ходить. Це чи стати чемпіоном світу, чи чемпіоном Європи, чи з бразильського джиу-джитсу, чи з панкратіону, чи з ММА, там, чи з греплінгу. Це ті види, де ми приймаємо участь. І хочу ще те сказати, що дуже багато має значення батьки. Якщо батьки повністю вникають, підтримують і вникають в те, чим дитина займається, і вложуються це в максимум, це дуже, дуже класно. І це ж велика дяка батькам, ті, які займаються цим дітьми. Амін, як твої батьки? Мама як до цього ставиться? Мама, звичайно, добре ставиться, старається їздити зі мною на змагання, підтримує. Взагалі про бразильське джиу-джитсу розкажи нам трішки детально, що воно собою характеризує. Тому що, коли люди чують бойове мистецтво, це значить кулаки, це значить зламаний ніс, синяки. Бразильське джиу-джитсу, що це? Це боротьба у двох категоріях – у кімоно та без. Змагання по старшим відбуваються категорії по поясам, по ваговій та по віку. У дітей просто по віку та по ваговій.
Дім, Аміна як двократна чемпіонка, вона зараз в старшій групі, вона з ким бореться? В бразильському джиу-джитсу можна поставити дівчинку з хлопчиком бороти? Так, можна. Можна? Да. Особливо, коли ж дітки маленькі, то вони, у мене дочка, їй 9 років це буде, то вона бореться з хлопчиками. Також Аміна, вона виступає як із хлопчиками, так і з дівчатками. Але починаючи вже з 18 років, в них борються вже хлопчики з хлопчиками, а дівчата борються з дівчатами і по поясам. А до цього, тобто вік дитячий, це в них може бути спокійно. Аміна може боротися як із хлопчиками, так і з дівчатами. У нас була така ситуація, в нас був турнір в Хотині був вже пару років назад. І в мене такий учень є Максим Сергійович, це мій, скажімо так, один із гарних учнів, вихованців, і Аміна. І в них, виходить, була схватка в фіналі. Вона сильна, і він сильний. Тобто тут... Ну, нема такої установки, що дівчинку треба берегти і їй піддаватися. Такого немає? Ні, на змаганнях нема. Там вириває. Ну, хто як може, так і працює на змаганнях. Але я скажу, є такі дівчата, що досить гарно працюють і навіть не поступаються хлопцям. Це залежить від того, як вона працює, який в них характер дівчини. Амін, ти дружиш з хлопцями, чи вони тебе бояться? Кажи чесно. Ну, звичайно, дружу. Ну, тож я така, як всі дівчата, ну, займаюся таким спортом. Ну. Добре, дивись, ти ходиш на тренування, але і вдома треба там відпрацьовувати певні рухи. На кому ти їх відпрацьовуєш? На тату відпрацьовую. О, який тата щасливий. Дивись, ти двократна чемпіонка світу. І ось нещодавно були в Абу-Дабі ще одне змагання, де ти саме вибрала чемпіонство світу вже вдруге. Розкажи, будь ласка, про саме останнє це змагання, про поїздку в Абу-Дабі, тому що це дуже цікаво. Ну, я поїхала в Абу-Дабі виступати на двох чемпіонатах, на всемірному фестивалі і на чемпіонаті світу. На фестивалі я зайняла перше місце, та на чемпіонаті світу я зайняла перше місце. Ось ці медалі можеш показати, взяти в руки ближче телеглядачам і розкажи про кожну з них. Вони дуже схожі, але я розумію, що вони відрізняються. Ну, ось ця медаль – це чемпіонат світу 2018 року. І, ну, це, напевно, моя сама заслужена, сама тяжка медаль. Чому саме тяжка? Були сильні конкуренти? Так, були сильні конкуренти, були дуже хвилювалися, тому що це серйозний чемпіонат, і поїхати вдруге і програти – це було б дуже обідно, але ну, зібралися та виграла. Давай про другу. Так, друга – це чемпіонат світу 2017. Це я поїхала перший раз на такий серйозний чемпіонат з татом, і ну, так виграла. І третя – це фестиваль бразильського джиу-джитсу, який відбувався за 2 дні до чемпіонату світу. Ну, це як було такий пробний старт, щоб знати, який рівень боротьби, які суперники. І ну, мені вдалося теж виграти. Ну, ти завжди їхала на перемогу. Чи в тебе було, ну, часом, ти розумієш, що настільки сильні учасники, що якщо раптом ти займеш друге, третє місце, ти не розстроїшся? Таке було? Ні, я завжди їжджу перемагати. Ну, нема сенсу, якщо ти не готовий їхати на змагання. Ти... Ну... А взагалі, от в бойових мистецтвах є така установка для дітей, що головне не перемога, а участь? Чи такого немає? Є, але я скажу, є багато різних вихованців, дуже багато має значення характер. Якщо виходить дитина на килим заряджена, за перемогою виходить, не виходить просто так. Вона виграє. Якщо навіть вона програє, вона все одно вона морально буде готова. А коли виходить кіндер, виходить... Ой, я вже боюся, ой, я вже програю, ой, я вже все, а вона сильна, а я маленька. Все, це вже програш, то такою буде програш. Тобто, в Амінищем, от я от скільки з нею от, спостерігаю, от ми їздимо по змаганням, я ніколи не бачу, вона там чи хвилювалася, чи нервувалася, чи вона бачить свого суперника, вона вийшла, вона максимум там виложилася, все, що вона вміє, все, що вона знає, там показала, і потім вже є в неї результат. Амін, а як ти в собі подавлюєш це хвилювання? Що ти робиш? Ну, я розумію, головне не показувати, що я хвилююсь. Ну, суперники будуть це бачити, і ну, якби їм цього буде легше. Ну, я стараюся максимум вести себе спокійно, вдіти наушники і не звертати уваги, що я на змаганнях. Ну, в мене є багато друзів з цієї України, які мене теж підтримують. Друзі, давайте все-таки подивимось, як Аміна Гончар виборювала свої титули. Дивимось.
Амін, ну ти вже двократна чемпіонка світу. Ти всього в 7 класі. Це дуже хороший результат для твого віку. Що далі? Якою мрією ти мариш? Я хочу поїхати на чемпіонат світу в Америку і виграти там перше місце. А що це за чемпіонат? З якого віку там беруть участь? Там беруть участь, наскільки я пам'ятаю, з 5 років. Це, напевно, ще ну, такий чемпіонат недосяжний поки що, тому що поїхати в Америку – це і дорого коштує, і зробити візу. Ну, це поки що тяжко, але там другий рівень боротьби. Хто їздив, хто, ну, той розуміє, що це не зрівняти ні з чим. А взагалі такі поїздки, чи є якісь певні ну, фінансова допомога від спонсорів? Чи можливо взагалі знайти спонсора на таку поїздку, наприклад, в Америку? Чи це важкувато? Ну, дивіться, ми беремо орієнтовно, навіть у нас є чемпіони світу, ми їздимо на змагання за кордон. Є люди, які нам допомагають. Є люди, які нам допомагають і на дільшіка сума. Якщо сума, от нас, в мене був такий період, то в 17 році в мене було 6 чемпіонів України, і вони всі попали в збірну України. І мали їхати ми за кордонне змагання в Азербайджан. Федерація нам прохвалила 500 євро на чоловіка. Зібратися зараз, поїхати... Це нашим 5... курсом? Так, да, це ну, досить так важко. Це взагалі, в основному, це батьки і ті люди, які, скажімо, не хочуть мати цю якусь вигоду, просто допомагають дітям поїхати на певний чемпіонат. Ну, такі люди є в нас, скажімо, ми з ним працюємо. Але їх дуже мало. Хотілося б краще, да. Саша, все розвивати. Амін, ну, час летить дуже швидко, не за горами вступ до вищих навчальних закладів. Ким ти будеш у майбутньому? Яка твоя буде майбутня професія? І чи буде вона перетинатися все-таки з бразильським джиу-джитсу? Ну, не знаю, чи буде перетинатися, але я хочу піти по шляху батька і стати архітектором. Батько-архітектор, так. Але підтримує тебе у бойових мистецтвах. Та, тато все життя займався спортом, і тому він ну, радий, що я не сиджу на дивані, як більшість моїх однолітків, а йду в спортзал, тренуюсь. Ти папа не доця, одним словом. Так. А взагалі, Дім, ви коли бачите, що дійсно здібна дитина, в неї добре виходить, в неї багато нагород, чи ви підштовхуєте її до того, що йти на, ну, на таку професію, як тренер, займатися тренерською діяльністю? Я вам скажу, що це треба любити, цим треба жити. Якщо тренер не живе роботою, це і спорт, він ніколи нічого не доб'ється в житті. Я стикався вже з багатьма тренерами, які ставлять на перший план фінансову частину. Це не та робота, де можна щось заробити. Це в мене вже йде як спосіб життя. Я вже не можу. В нас йдуть тренування цілий рік. У нас тільки в серпні 15 днів відпочинку. Цілий рік ми займаємося. У нас походи, турніри, чемпіонати, різні стати. Тобто, я скажу, ну, є в мене учні, які займалися в мене і зараз вже тренують. От в мене один із моїх учнів, це от, навіть двоє, це Савчук Олег і Муллер Артем. Це ті учні, які в мене займалися, коли я тільки-тільки починав тренувати, і зараз вони самі тренують. Це із, ну, грубо кажучи, із 2004 року це тільки двоє, які пішли в спорт тренувати. Аміну, якщо вона захоче колись стати тренером, ви її підтримуєте? Завжди. Ви бачите в неї? Я тренер? Завжди. Це треба. Якщо вона захоче, це тільки буде плюс. Амін, от скажи, багато дівчат зараз дивиться і от не розуміють, що такого в тому бразильському джиу-джитсу, що така тендітна, гарна дівчинка почала займатися саме цим. Розкажи для себе переваги, як для дівчат. Чому саме можна обирати бойові мистецтва, на твою думку? Ну, я думаю, що бразильське джиу-джитсу – це ну, хороший розвиток для мишць. Ти стаєш якби старшим, ти більше продумуєш, їздиш на змагання, в тебе ти не так боїшся вже всього, в тебе стресоустойчивість. Ну, преимуществ багато, але кожен вибирає свій шлях. Ну, якщо в тебе буде дочка колись в майбутньому, ти будеш наполягати, щоб вона теж займалася саме бойовими мистецтвами? Ні, тому що це в кожної людини своє життя, і кожен сам вибирає, чим він хоче займатися.
Як тобі доводиться поєднувати, і як в тебе виходить поєднувати навчання і бойове мистецтво? Чи в тебе є конфлікти з викладачами, які кажуть, от Аміна дуже часто їздить по змаганням? Як ти владнаєш такий конфлікт? Ну, класний керівник не проти, але є вчителі, там математика, такі, які хочуть, щоб ми все знали, і тому сваряться. От мене десь нема, мене школа забирає так само на змагання, я десь їжджу, і це постійні скандали, чому мене нема на уроках. Але вони тебе підтримують, пишаються тобою? Все-таки так, підтримують, школа мною пишається, тому що не в кожній школі, не в кожному класі є такі діти, які можуть поїхати і виграти. Найбільша, взагалі, такий, можна сказати, вада, яка є в кожної людини, це лінь, яка заважає досягти певних результатів. Дім, як взагалі мотивувати дітей от такого віку, коли в них зараз в голові дуже багато різних спокус, десь погуляти, посидіти в інтернеті? Як ти їх мотивуєш? Я їх мотивую літом. У нас літом дуже багато ми їздимо на поїздки. Це у нас тут і табори спортивні, і ми відпочиваємо, і на море їздимо там. І з наметами ми їздимо на природу з дітками, і в нас різні там походи ми з ними, і ми з ними збираємося, граємо з ними в пінбол, і різні. І, тобто я намагаюся так, щоб вони жили спортом, і щоб вони не тільки займались, а щоб вони відпочивали спортом. Любили, так само от ми з ними робимо велопробіги з дітками. Ми збираємося там чоловік 30-40, сідемо на велосипеди з тренерами, і на цілий день ми з ними їдемо, катаємося за межі міста там. Якісь там навіть буває на мене там сідаємо, такі там собі жаримо там чи ковбаску з дітками. Їм це цікаво. То вам це вже не дійсно. Це вже каже, це дозвілля вже. Ми таке. Живемо, да. Коли дитина займається цілий рік в спорті, їй важко. Їм важко це вже тренування. В день по два рази буває кожен день. Аміна скільки тренується? Кожен день. Кожен день? Да. По скільки часу? По півтори години. Я не вірю, що в тебе ніколи такого не було, що ти прокидаєшся і ти розумієш, сьогодні не хочу тебе тренувати. Як ти борешся з лінню? Чи в тебе такого не буває? У всіх людей буває. Як я борюся з лінню, я розумію, що якщо я не піду в спортзал, я собі роблю гірше. Якщо я піду гуляти, літо буде, можна буде тоді піти. Зараз і школа, і тренування, треба вибирати пріоритети. Боже, яка ти золота дитина. Я візьму ці слова собі навіть на замітку. Наше інтерв'ю підходить до завершення, але традиція в кожному нашій розмові – це бліц-опитування. 10 питань, на які треба відповідати дуже швидко, але чесно. Ви готові? Спробуємо. Так як вас двоє, ми будемо відповідати по черзі, але можна перебивати, якщо ви… І по 5 питань. 10. По 10 кожному. По 10 кожному. Так, ви на кожне маєте відповісти. Улюблена страва. Суші. Борщ. Якби я виграв мільйон, я б? Збудував спорткомплекс. Купила дім. Нічого собі. Найкраще місце відпочинку. Природа. Море. Пішки чи під'їхати? Пішки. Під'їхати. Кросівки чи туфлі? Кросівки. Туфлі. Улюблена тварина? Кіт. Собака. Трава або продукт, який би ви б ніколи не спробували в своєму житті? Не знаю, нема такого, я б все спробував. Змію би з'їли? Да. Таракана? Ні. Значить, є. Три емоції, які для вас асоціюються із бойовими мистецтвами, із цим спортом. Це хоробрість, радість, гордість. Страх, сміх. І, напевно, що теж хоробрість. Коли я лінуюсь, я? Встаю і це все роблю, все одно. Лежу і чекаю, поки час прийде. Хороший метод. Мій ідеальний ранок починається з... З вівсяної каші завжди. З води. Вода з медом, потім каша. Я вам скажу так, ми за ці 10 питань зрозуміли, що ви абсолютно противоположні. Абсолютно різні. Я вам пропоную сказати декілька слів для наших телеглядачів. Аміна, починай. Скажи щось таке мотивуюче, щоб от ті, хто зараз лежить на ліжку, встали і пішли досягати своїх цілей. Вставайте, йдіть щось робіть, тому що це вам на користь і вам це в житті може бути треба. Я хочу, правда, і батькам, і їхнім діткам максимально займатися спортом. Нема різниці яким. Плавання, гімнастика, бойові мистецтва, навіть шахмати. Нема різниці. Займатися максимум спортом, будьте здорові.
Друзі, я думаю, сьогодні була дуже мотивуюча розмова, тому вставайте, ідіть до своїх цілей і мрійте. Гарного вам дня. Побачимось.